Моє вітання. В нашій студії знаходиться Світлана Мандрич, заступниця Оріхівського міського голови. Пані Світлано, я вас вітаю. Доброго дня. Попри постійні обстріли, як загартовуєте ось той дух триматися? Ой, ви знаєте, мабуть, як і у всіх людей, на початку ми всі були такі здивовані, ми були якісь такі... Але ми швиденько взяли себе всі в руки, і на початку війни все місто об'єдналося. І коли зупинився лінія фронту, зупинилася біля міста, всі мешканці, абсолютно всі мешканці об'єдналися і почали допомагати нашим військовим. Ми всі спільно робили лінію оборони і допомагали нашим військовим. Хто що міг приносити, хто ще чим допомагав, абсолютно всі підприємці, звичайні наші пересічні громадяни. А, мабуть, на третій день війни ми утворили для наших біженців прихисток. І туди почали люди зносити продукти харчування, і одяг, і постіль, і ліки, все. Хтось кошти приносив для людей. Тому що, ви ж пам'ятаєте, що йшли дуже великі колони. Це були люди різного віку, різного стану, і медики у нас там були. Все почалося з того, що ми об'єдналися, бо ми ж українці, нас не перемогти, коли ми об'єднуємося. От. І загартовувалися ми тільки нашою вірою в нашу перемогу, нашою підтримкою і нашою єдністю. Що на сьогодні означає жити біля фронту? Жити біля фронту – це означає щоденно бути пильними, тому що ми не знаємо, коли і скільки прилетить. Це і гради, і урагани, і смерчі, і літаки, і гелікоптери, вертольоти. І на сьогоднішній день жити на межі, ви знаєте, досить важко жити на межі. А саме головне, що у нас залишаються люди. Люди, які потребують нашої допомоги. Це і продукти харчування, і ліки, і просто з перших днів війни у нас закрилися всі магазини, всі аптеки. І спочатку була паніка, а потім ми всі все опанували, і на сьогодні, дякувати Богу, крім того, що ми на сьогодні працюємо, і міська рада цілодобово працює з перших днів війни. Півтора місяці ми навіть спали в міській раді, не виходячи звідти. От зараз у нас частина міської ради евакуювалася сюди, в місто Оріхів, але міський голова, я, ще один заступник і деякі працівники залишаються для того, щоб допомагати людям. Залишаються безпосередньо в Оріхові? В Оріхові, ми не виїжджаємо. А частина виїхала до Запоріжжя? Так, це маленька частина апарата, тому що життя продовжується, людям потрібно і довідки, і пенсії, і все оформлювати, тому невеличка частина апарата у нас зараз працює в місті Запоріжжі. Як щодо функціонування і комунальних служб, я розумію, що під обстрілами, про це чи можна говорити, чи вдається щось робити? Так, всі комунальні служби працюють в сталому режимі. Я не люблю це слово, коли говорять в сталому режимі, тому що нас не вчили працювати під час війни. І в наших комунальних службах працюють звичайні люди. Звичайні люди, яким теж страшно, але вони намагаються навести лад у місті Оріхові. Ми разом з ними намагаємося, як можна більше надати послуг для людей. Звичайно, що під постійними обстрілами це дуже важко. Дуже важко, особливо важко, коли і треба зробити, і ми зробили вже щось, але через годину у нас опять іде прильот, і знову там пориви. Взагалі, я хочу сказати, що наші працівники РЕМу, наші працівники водоканалу, наші працівники благоустрою, наші працівники житлосервісу – це герої, мабуть, теж фронту, тому що під обстрілами ми робимо водомережу, під обстрілами ми запускаємо, людям надаємо воду. Якщо немає можливості запустити водомережу, тому що дуже багато прильотів і дуже багато порваної системи водопровідної,
Воду ми розвозимо. Навіть в наших умовах бував, у нас навіть є поранені працівники, які під час обстрілів, ну, вони ж у нас приходять не керовані нами, розвозили людям воду і попали під обстріли. На жаль, ми не можемо наразі зробити газопостачання. От у нас проблема зараз відключене газопостачання, але сподіваємося, що після того, як ми відженемо, залишать наші території російські війська, то ми швиденько будемо працювати над тим, щоб відновити газопостачання. Ну і ви знаєте, досить так, коли заїжджаєш в наше місто, і наші працівники благоустрою, ми от ввечері переговорили, кажуть, давайте якось підтримаємо, щоб дух такий у нас був. От, кажуть, давайте висадимо нас раніше, завжди висаджувався герб із квітів, із чорнобривців. І кажуть, давайте ми вже не будемо змінювати традиції, давайте ми теж висадимо. Це ми ввечері переговорили, і вранці, в 7 годин ранку, мені вже приходить фото, що вже висаджується герб. Тобто, ми підтримуємо дух нашого народу, підтримуємо те, що ми Україна, і завдяки нашим працівникам наших комунальних служб, по можливості, звичайно, що не так, як хотілося б, але по можливості ми стараємося забезпечити людей і електроенергією, і водопостачанням, і у нас працює комунальна служба по вивозу мусора, звичайно, і зараз почали ми обкоси вже так, нашої території. Місто живе, місто працює. Тобто, попри обстріли, можемо говорити про те, що життя вирує. Вирує, так, вирує. Життя вирує. І ви знаєте, що до чого ми... Я дивлюся, от, об'їжджаючи місто наше, дивлюсь, що і там десь огороди, городики так підполені, і біля дворів прибирають, і навіть там, де зруйновані будинки, люди теж з нами працюють і дзвонять, і ми допомагаємо і вивозити сміття, і допомагаємо на десь щось підробити. Ми утворили такий будівельний батальйон, от, очолюються наші хлопці, наші депутати молоді, Чернов Андрій, Середа Олександр. І є у нас волонтери, які згодилися, ми такий кліч кинули в Фейсбук, є волонтери, які згодились безкоштовно допомагати людям. І ми на сьогоднішній день, отримавши наші міська рада отримала матеріали для захисту, не відновлювання, а для захисту того, що залишилось, і будинки накриваємо, і вікна забиваємо. Ну, тобто, працюємо. Зараз будемо детальніше говорити, але ще попри це, те, що тривають обстріли, постійні обстріли російськими окупантами, чи стали будні однаковими, чи, знаєте, намагатися все одно робити їх якимось різноманітними, можливо, навіть теплими? Ой, навіть під обстрілами ми намагаємося це все зробити, тому що, ви знаєте, якщо б ми цього не робили, то, мабуть, би наша надія на перемогу потрішки вгасала б. А нам цього робити не можна, тому що ми повинні вірити і повинні все робити для того, щоб наш оцей український дух, наш дух переможців, він підтримувався. Тому стараємося і підтримувати, і відео випускаємо, і відеозвернення випускаємо. І все наше місто прикрашене прапорами нашими. Ви знаєте, були такі чутки, от нам говорили, от вам же ж запропонували викинути білий прапор, чому ви не викидаєте? Ну, по-перше, нам ніхто не пропонував. По-друге, ми б цього взагалі би не зробили, це не наші повноваження, і навіть у нас такої думки не було. Ну і наша відповідь була на це все. Ми по всьому місту розвісили прапори, наші прапори. В центрі міста у нас дуже величезний прапор. І, ви знаєте, це так підіймає дух, коли у нас заїжджали переселенці, коли біженці їхали, вони як тільки бачили, кажуть, Боже, ми заїхали, ми бачимо прапори. Ми бачимо, що ми вдома, що ми на Україні. Тобто, наскільки це так підіймає дух.
А які загалом настрої панують серед населення? Настрої різні, я вам хочу сказати. Але всі тримаються, всі вірять в перемогу. Єдине, що запитують, що коли? Коли? Відповідь така, треба трішки почекати. Трішки. Ми почекаємо. Ми потерпимо, потерпіти, почекати. І всі разом, тільки разом до перемоги. Тільки до перемоги. Тільки до перемоги, однозначно. Як, власне, підтримуєте, підбадьорюєте населення, от коли, наприклад, починається, можливо, паніка серед населення і розумієте, що щось треба робити, брати і себе в руки, і брати інших, так би мовити, в руки? Ой, ви знаєте, паніка була на початку, зараз уже паніки немає, і ми вже чітко всі знаємо, що робити. І якщо починаються обстріли, якщо ми бачимо, що настрій якийсь, ми починаємо щось робити новеньке. Зараз ми перевірили абсолютно всі бомбосховища і починаємо облаштовуватися, починаємо підготовку до зими. Бо ми сподіваємося і віримо в нашу перемогу, і що орки відійдуть від нашої території, але на всяк випадок ми готуємося до зими. Зараз ми всі прибираємо бомбосховища, ми облаштовуємо їх світлом. А завдяки нашим волонтерам ми наразі вже два бомбосховища великі у нас отримали генератори. Перевіряємо воду, працюємо з волонтерами, які нам допомагають резервуари, щоб у нас там стояли резервуари. Тобто ми ставимо не тільки перед собою задачі, перед нашими комунальними службами, а й перед нашими людьми. Зараз у нас іде підготовка до опалювального сезону. В зв'язку з тим, що у нас немає газу, ми починаємо облік людей, де можливо би поставити було буржуйки. Да? Ми працюємо зараз з українськими підприємцями, які би могли нам доставити вугілля, пілети, дрова. Зараз ми ведемо перемовини, ви ж розумієте, зона бойових дій. Яким чином це буде доставлятися, ми ще не знаємо, але ведемо перемовини для того, щоб люди могли запастися вугіллям, пілетами, дровами. А якщо це соціальні категорії, то вони плануємо внести зміни в нашу програму по підтримці нашого населення і нашим соціально незахищеним категоріям, можливо, в мінімально, але допомогти безкоштовно. Тобто навіть соціальні гарантії все продумуєте зараз? Так, звичайно, так. Наразі у нас працює Центр соціальних служб. Залишилося у нас 8 наших героїнь, янголів, я їх називаю, які під обстрілами обслуговують 105 наших, ми їх називаємо бабушки, дідушки. Вони щодня до них їздять, готують, прибирають, миють, доставляють продукти харчування. Тобто робота йде. І в першу чергу це будуть такі люди, соціально незахищені, яким міська рада надасть таку допомогу. Далі працюємо ми з різними міжнародними фондами. Наразі працюємо з Міжнародним Червоним Хрестом щодо допомоги на придбання того самого вугілля. Ми працюємо з Посмішкою.UA, ми працюємо з Карітасом. Зараз ведемо перемовини з польською діаспорою, заключаємо договір щодо допомоги, тож теж в придбанні таких вугілля, твердого палива. На жаль, у нас, а може і не на жаль, що у нас і буде можливість допомогти людям. Декілька років назад ми зупинили централізоване опалення. І у нас люди майже всі перейшли на індивідуальне. Це газ, електроенергія. У кого залишились ті самі печі, у кого є можливість поставити такі котли на твердому паливі. Допомагаємо людям. Зараз збираємо інформацію, ведемо перемовини. Хотілося б швидше, В умовах війни це не дуже швидко, ми розуміємо це.
Я думаю, що люди наші теж розуміють, і все буде добре. Щодо світла та зв'язку, як з цим? Наразі у нас порушені всі наші КТПшки, а світло відновлюємо, поступово відновлюємо. Залишилась одна лінія, яка у нас місто забезпечує електромережою. Зараз ми працюємо над тим, щоб підняти ще одну лінію таку, тому що розуміємо, що якщо це будуть електронагрівачі, то мережі не витримають. Зараз ми над цим працюємо. Ну, погода трішки в нас сьогодні не дає нам над цим працювати, але ми перепочекаємо, продовжимо це. Світло у нас, немає світла у нас на неокупованих територіях. Це село Нова Андріївка і село Новоданилівка. Але частково ми зараз робимо ці лінії, тому що вони, ну, перша лінія огня, нульовка. Дуже важко, постійні обстріли, постійні бої, але ми робимо все для того, щоб підняти ці лінії. Оце з електромережею у нас така ситуація. Ну, газу, звичайно, у нас немає, і з водою та ж сама ситуація. Зв'язок? Зв'язок. Працює у нас Укртелеком, працює, телефони у нас працюють, і працюють у нас провайдери. Ну, якщо світла немає, то, звичайно, зв'язку немає. Ну, якщо світло є, то є і зв'язок. Але додзвонитися мають змогу люди, якщо треба? Не завжди. Да, не завжди. Ну, це якщо у нас йдуть інтенсивні обстріли, то зі сторони наших ворогів глушиться связь. Тому під час обстрілів так, у нас зв'язку немає. І до моменту, коли відновлюється електроенергія, тоді починають працювати всі вишки. Зараз працює все. Навіть інтернет. Так. Як щодо медичного обслуговування, якщо хтось потребує медичної допомоги, чи маєте змогу надавати, чи як допомагаєте таким людям? Наша лікарня районна наразі евакуйована, але в місті залишається первинна медицина. Лікарі працюють з 8 до 10 ранку, завжди у нас є прийом. Якщо це неможливо виїхати нашим лікарям, то люди зв'язуються з міською радою і нам допомагають наші госпітальєри. Чи багато жителів громади, жителів Оріха виїхали, евакуювалися? У нас загальна кількість населення в громаді до війни це було 19 100. Минулому місяці у нас налічувалося 4200. Це територія міста Оріхова і три села, які не окуповані. На жаль, до сих пір з 3 березня залишаються окупованими. Це село Нестерянка, село Копані і село Мирне. От на початку минулого місяця у нас було 4200, з них 200 дітей залишалось на території. А ми підвели підсумки за цей місяць, за липень місяць, у нас населення добавилось майже на 1500 чоловік добавилося. Люди вертаються. Вертаються і особливо в останні дві неділі у нас так якось інтенсивно люди почали повертатися навіть за кордону. Навіть за кордону і діти прибавилися. Вже налічується у нас близько 330 дітей. От, люди повертаються додому. А чим пояснюєте? Ось спілкуєтесь, кажете, що є небезпека, а все одно люди повертаються? Ну, ми ж українці, ми привикли бути там, де наш дім. І думав, краще, ніж в іншому місці. У нас є багато поверхівки, але багато у нас сектор такий частний, да? І люди привикли, що все своє. І важко залишати домівку, навіть довго вони не можуть перебувати в місті, бо привикли маленьке, тихеньке місто, особливо для людей похилого віку, особливо коли люди, знаєте, коли у нас так було трішки тихенько в день, а обстріли були вночі,
І сарафанне радіо у нас же говорять, та днем там не стріляють, вночі можна сховатися. Люди, незважаючи на небезпеку, повертаються додому. І коли вони мені дзвонять, кажуть, ми хочемо додому. Коли вже ми хочемо додому? Ну, є такі ситуації, знаєте, коли приїздять і там будинка немає, залишилась там сарай, хата, якась кухня, і вони там живуть і вже потихеньку наводять лад, вони там щось вигрібають, щось полять, щось роблять. Ну, щось роблять, вони не можуть сидіти без діла. Ну, ми такі, українці, ми трудяшки, такі трудяшки, і люди, вони вже зморилися сидіти, чогось чекати. І ну, от, всі сподіваються тільки на перемогу, тому і повертаються. І вже, мабуть, своєю присутністю вони вірять в те, що перемога буде дуже швидко. Ті руйнації, які завдають російські окупанти, намагаються люди ліквідовувати, латають свої будівлі, домогосподарства, бійця. Тобто є в цьому сенс? Ой, ви знаєте, ну це теж, як ви говорили, піднімає наш дух. Якщо є можливість зберегти те, що у нас залишилося, то його треба берегти. Є такі руйнації, що зірвало шифер, але все останнє у нас, от взривної волни, оцієї хвилі, зірвало шифер, все останнє ціле, там вікон немає, ми його забили, всередині все ціле. Тобто людям, навіть після того, як ми відгонимо цих російську армію, людям є де жити. А якщо його зараз не зберегти, не захистити, то воно буде руйнуватися і далі. Ну, звичайно, що є такі ситуації, коли прилетіло, вікна побило. Є такі ситуації, коли через декілька тижнів знову прилетіло, кришу знесло. Але люди все рівно відновлюються. Я навіть знаю таких людей, які вже заказали собі пластикові вікна, які заказали собі двері. Тобто люди вірять в те, що ми переможемо. А це такий великий посил для того, щоб наші хлопці там себе почували добре на передовій, тому що коли ми їх зустрічаємо, ми, хлопці, ми ж з вами, ми ж вам віримо. Тому тримайтеся, і ми разом з ними. Попри те, що поруч фронт, поруч весь час обстріли, як люди реагують? Чи, знаєте, можна застосовувати тут такий вже термін, що звикли? Ну, мабуть, да. Так. Мабуть, вже звикли. І ви знаєте, буквально вчора я подумала про те, що, мабуть, ми звикаємо до цього, а це саме страшне, коли ми звикаємо. Тобто у нас вже віра не втрачається, але це не є таким поштовхом до того, щоб ми якось боролися з цим всім. Мабуть, звикаємо. Тому завдання міської ради трішки так трохунуть під те саме, що хлопці, дівчата, це ж не повинно так бути. Ми повинні жити в мирній країні. Зазвичай, знаєте, я завжди гордилася тим, що наша Україна довгий час жила без війни, що ми трударі, там, взагалі Оріхівська громада – це сільхозвиробники, це таке мирне населення, так, у нас сади, там, виноградники, у нас дуже багато полів, у нас люди працювали, підприємства над виготовленням, виробленням сільськогосподарської техніки. Всі потихеньку таке мирне містечко. І слово «звикли» для мене, для керівника, це страшно. Звикати не можна. Треба трішки себе тримати, і ми людей тримаємо в такому тонусі, щоб люди розуміли, що це неправильно, звикати до цього не можна. Це не повинно так бути. Тому робимо все для того, щоб люди розуміли. У нас от в місті Запоріжжі часто триває сирена. Ми у себе теж сирену включаємо, тому що у нас це сирена не тільки попереджувальна перед авіаударами, але у нас перед, коли там працюють їхні гради, урагани, тобто сирена досить часто лунає. І оце звичка, це дуже погано. В один час ми якось у нас ми сирену не включали довго, і потім почали включати сирену, тому що люди повинні
почувати, що це небезпечно. Оце небезпечно. От, вони, це небезпека. На сьогоднішній день вона залишається. Причому постійно. Щодня перебуваючи під обстрілами, поруч з фронтом, чи навчилося, скажімо так, населення вже розрізняти, або, можливо, кожен для себе вже якось по звукам знає, чим обстрілюють? Так, наше населення вже навчилося розрізняти абсолютно все. Ну, ви знаєте, їх не можна зрівнювати це тим, чим обстрілюють. Вони мають різний звук, вони мають різну рушійну силу, вони мають, знаєте, виходи. Ми навіть уже по виходам чуємо, що це. Чи це гради, чи це урагани, чи це касетні бомби, чи це фосфорні бомби. Нас достатньо бомблять і фосфорними, тому бомбами. Дуже багато горить будинків. Оце саме страшне. Тому що, коли горить будинок і йдуть обстріли, неможливо його потушити. І наші пожежники, наші, коли ризикуючи своїм життям, от вони достатньо теж часто попадають теж під обстріли, але щоб щось зберегти. Бували такі випадки, що у нас будинки згорали, просто немає нічого, дотла. Коли розбомбило і ще й вигоріло. Тому от нас люди відрізняють. І вже знають навіть, ми ж спілкуємося, роз'яснюємо, якщо отак, то ви повинні лягти і не вставати. Якщо це касетна бомба, тому що вона діє на рівні, це для того, щоб людей нас знищувати. Якщо це ураган або град, це треба ховатися, тому що взривна оця хвиля, вона вбиває дуже досить. І люди, да, так, вони навіть іноді кажуть, так, оце танк стріляв, оце міномет стріляв. І від такого віку вже, від жінок, ми чуємо, що вони вже теж розрізняють. Розрізняють, да, звичайно. І на завершення, власне, останнє запитання для вас, як для жительки громади, як для жінки, як для керівника, що на сьогодні залишається найважчим і найстрашнішим? Ви знаєте, після всього того, що ми пережили, найважче і найстрашніше для мене почути, що після обстрілів у нас є поранені або вбиті. Оце саме найстрашніше. І коли закінчуються обстріли, це оцей момент. Я молю Бога тільки про те, щоб всі залишилися живі і здорові, щоб не було поранених, щоб всі успіли заховатися. Оце саме страшне. Після того, як ми евакуювали і хоронили наших громадян, які були вбиті і поранені внаслідок обстрілів, це саме страшне. Якщо чесно, і ви знаєте, вранці після нічних обстрілів, коли йдеш по місту, мені хочеться закрити очі. Закрити очі, і я боюся побачити Маріуполь. Для мене це страшно. Тому що я, як і жителька громади, жителька міста, я дуже люблю нас міцний горішок. І як би там не було, але після перемоги ми його зробимо ще кращим. І я пообіцяла нашим громадянам і зроблю все для того, щоб наш міцний горішок був маленькою Швейцарією. Пані Світлано, я вам дуже дякую за розмову. Сподіваюся, що після перемоги ми вже будемо відвідувати маленьку Швейцарію. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Нашим слухачам і нашим глядачам нагадую, що в нашій студії знаходиться Світлана Мандрич, заступниця міського голови Оріхова. Говорили ми про життя громади. Залишайтеся Суспільними.